Продолжение разбирательств по делу прошлогоднего скандала в Гранате с прокурором дебоширом. В апреле 2016 года между посетителем ресторана и прокурором возник конфликт. Охрана вывела госслужащего на улицу, однако тот попытался силой вернуться в заведение, угрожая пистолетом. Кроме того, угрожал полиции своими связями. После инцидента прокуратура провела служебную проверку и дебоширы уволили. Суд первой инстанции решил восстановить прокурора в должности. В свою очередь, Одесский апелляционный админсуд отклонил это решение. Нехорошо, что пришел. Пришел сейчас Стоянов. Пришел сейчас прокурором области. Поверь мне, друг. Тебе Рішення суду першої інстанції було скасовано, і ми вважаємо, що колегія, принаймні та колегія, яка розглядала, йшла до висновку, що не може особа, яка займає будь-яку державну посаду, займається державною службою, працює в органах прокуратури, незалежно від того, яка в нього там був до цього шлях, він не має права себе так поводити, тому що в такий спосіб він підриває авторитет державної влади і ту організацію, яку він представляє.